що на 24,2% більше, ніж за аналогічний період минулого року. У 2022 році ця кількість склала 245 ДТП, в яких загинуло 106 осіб, що на 39,5% більше, ніж за аналогічний період минулого року. В минулому році ця цифра склала 76 осіб та травмовано 1042 особи, що на 28,5% більше, ніж за аналогічний період минулого року. В минулому році, 2022, ця цифра склала 811 осіб. Значить, основними причинами ДТП з постраждалими є це перевищення безпечної швидкості руху 290 автоприводів, 36,2% від усіх ДТП з постраждалими. Порушення правил маневрування це 147 випадків, 18,3% від загальної кількості. Порушення правил проїзду пішохідних переходів 46 випадків, 5,7% від загальної кількості. Також керування транспортними засобами водіями в стані сп'яніння 42 ДТП, в яких одна особа загинула та 54 травмувалися. З січня по жовтень 2023 року в Полтавській області зареєстровано 143 ДТП з постраждалими за участю дітей, в яких 11 дітей загинуло та 162 отримали травми. За вказаний період спостерігається збільшення кількості ДТП з постраждалими за участю дітей на 31% зі 109 до 140. Спостерігається збільшення кількості загиблих дітей у порівнянні з минулим роком на 267% з 3 до 11 осіб, а кількість травмованих дітей збільшилась на 34% зі 120 до 162 дітей. З початку року в Полтавській області зареєстровано 185 ДТП з постраждалими за участю пішоходів, що становить 23,1% від загальної кількості ДТП з постраждалими. Загальна кількість ДТП з постраждалими, як я вже говорив, 801 ДТП, в яких загинуло 23 особи та 176 отримало травму. Найбільша кількість ДТП з постраждалими за звітним періодом зареєстрована в липні. Це 12,5% питомої аварії від всіх ДТП. Значну кількість автопригод з постраждалими за вказаний період зареєстровано в суботу. Питома вага становить 17,4%. Разом з тим, найбільша кількість ДТП припадає на 17-ту годину. Це 10,4%. Значить, помітно, що у 2023 році статистика аварійності на території Полтавської області погіршилася. В першу чергу це пов'язано зі вторгненням Росії в зв'язку з російською агресією на територію України, так як виклики в минулому році на коротку лінію 102 суттєво зменшилось, і також в зв'язку з великою кількістю тимчасово переміщених осіб, які прибули в нашу область на власних автомобілях. Це в першу чергу вплинуло на погіршення статистики. Згідно з аналізом аварійності, були переглянуті місця дислокації несення служби в нарядів патрульної поліції з метою дотримання контролю правил дорожнього руху в межах Полтавської області. Під час проведення цільових інструктажів акцентується увага на виявлення та документування таких порушень, як перевищення встановленої швидкості руху, порушення правил проїзду перехрест, порушення правил маневрування, порушення обгонів, також зупинок та стоянок транспортних засобів біля пішохідних переходів, а також виявлення осіб, які керують в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Також проводиться профілактична робота з дітьми, спрямована на дотримання ними вимог безпеки дорожнього руху, попередження дитячого травматизму та порушень правил дорожнього руху. Патрульна поліція організовує та проводить профілактичні заходи, просвітницькі кампанії, роз'яснювальну роботу серед учасників дорожнього руху, зокрема пішоходами. Особливу увагу працівники поліції Полтавської області приділяються безпеці пішоходам в темну добу, в темну пору доби. Поліцейські УПП Полтавської області проводять роботу з пішоходами, профілактичні бесіди та нагадують про як правильно переходити проїзну частину, які мати світлоповертальні елементи, що убезпечать і унеможливлять дорожньо-транспортні пригоди. Крім того, через засоби масової інформації